Иван, мой друг. Вот надпись написали маркером на кладбище, на старом. На кресте, который мы с ним вместе ставили. Здесь его ночью тайно закопали. В кругу. Вот здесь. И вот ушел мой друг. Всего лишь 40 дней назад мы пили с ним кофе в этот раз. Он уже не мог пить то, что он любил. Сейчас выпьем мы за него. Спи спокойно, мой дорогой Иван. Это очень, в общем, это... 40 дней по Ивану Сергеенко. Наоми бегает. Это так, для истории, чтобы было что-то. А вот это вот именно штука, сделанная из... Настоящая, воском покрашенная. Это яйцо, покрашенное воском? Да. И внутри яйцо пустое? Все, выйду, тогда нету ничего. Ничего себе. Какая забавная, интересная штука. Ну, приносит на могилку. Я пока с вами приношу тоже. Слушай, ты не знаешь, баллада... Что там? Баллада юности. Это что? Это его дедушка или папа. Написал такую книжку? Дедусь лежит, не бачу батька. А батька, кстати, я его ничего не слышал про его это батька. Сергеенко, это дедусь. А по какой линии, кстати? По материнской? Не, по отцовской. По отцовской. Что написал? Написал, как пришло. Ну что, Иван, розправив крила, та відлітаєш в дальний шлях, та що, летиш, і що, з надією, ми піднімаємо вгору руки, і на небесний вірний шлях. Мрія вже не мрія, муки вже не муки, та віє вітер десь внизу. Знімаєш, змішає все той вітер, підійми клаптики бумаг. Твоє мистецтво, наче осколки від гранат. І влучна думка б'є твоя, розквітнуть маки. Горизонт, де подіймаються лелеки до небес летіти. Ти вмер, це очевидно, та душа живе у кожному, хто зна тебе. І хто побачив на хвилину, лети і відпочинь, політ то не страшне. Та ти приходь до нас, поговорим, чи підкажи у час потреби. І рано то чи пізно ми до тебе прилетим, коли довго захоче небо. Ось таке стихотворення. Те, що я подумав. Дуже класно. Добре. Давайте. За Ивана. За Ивана. Понять, что эти люди были для тебя, что они хотели для тебя, и пытаться двигаться в этом ключе. Это будет наибольшим, вот, как так сказать, рвением, наибольшим пробуждением всего, что есть. Понимаете? Это... Любимый человек – это любимый человек всегда. Вот, коли він помер, так, я фізично відчула, як мене перерізає нахтем. І одна половина мене опустила в труну. Ось це я відчула. І це зі мною залишається за цього часу. Знаєте, що вам нужно? Вам нужно излить это все не в... Ні, я пишу, я почала писати есе вот. Про Івана. У мене є, я пишу есе. Картины. Вещи я завжди писала. Все, вот нужно все эмоцию не в боль переносить, а в действие. Каждая крупица боли должна стать ступенькой. И это будет тогда, это будет все не зря. Всего лишь. Это не... Ну, він назавжди змінив мою особистість. Так, за ці останні 5 років він змінив мою особистість. І от питання, я залишуся цією особистістю, чи я буду ще змінюватися. Але частину духу я забрала, частину його духу я забрала. Я відчуваю, що я забрала частину його духу.
Вы разумеете, про что я кажу? Вы да, да, понимаю. Ты перейшла в наследствование. Я частину забрала його дух. Я не знаю, як це пояснити. Я понимаю. Я не можу цього пояснити. Скопировала? Ну, ви були з ним слишком довго. І ви вивчили його. І ви вивчили те, що він говорив. І тепер потрібно цим, коли чоловік щось вчить, він має цим почати пользуватися. І тобі треба почати цим пользуватися. Ну, я а тебе нужно пользоваться таблицей умножения. Я и користувалася тем всем, что он мне давал эти 5 років.